Тільки ви глянули, зразу рукавиця упала. Всім привіт, друзяки. Дивіться, бо будете казати, не казав, не бачив, не розказував і так далі. Всі дивіться і внимательно. Отвічаю, там багато вопросів. По сараю багатенько вже зробили. Тільки-тільки поїхав Рустам із Русиком. Вони зараз роблять підготовку під залівку. Купив я сітку, купив пленку, будемо стелити пленку, потім сітку і потім робити залівку вокруг. Це, дивіться, те, що в нас входило в наш договор, криша, стіни і залівка. І підшивка потолка. Все, це вони дороблюють, це те, що по договору вони повинні були зробити. Те, що не по договору, три корита. Віка їх вже погрунтувала. Будемо красити, купимо краски, бо грунтовка є, а краски нема. Три корита, зразу розміри просили корит. Висота задньої стінки 30, передньої стінки 25 і чуть-чуть під уклон, там на глаз, чуть-чуть. Дно 30, 25. Длина 2,50, ну а там вам яку надо. Тут все вже утрамбовано, всі входи для навоза закриті, все так. Значить, що ми другий наш договор був? Зварить дві сітки перегородочні, ось вони. Вони їх зробили, поставили, і зробить калітки внутрішні. Вони зробили і поставили. Віка все вчора погрунтувала, все погрунтовано. Будемо потім красить, це тільки наносимо грунтовку. Також Віка сьогодні в нас погрунтувала усі коробки на двері. А я вже зробив четвертя, вікна повитягував, вікна стояли. Я вам зараз на першому покажу, як я їх ставлю. І також, хто може обрати увагу, я поставив бак. Там з баком теж було не все так просто. Я хотів одне, а вийшло трошки друге. Отак, що ось тут буде залито, йдеш собі там, допустимо, не по грязі, а по чистому. Ось дивіться тут, як я зробив. Так, як я й казав, по тим всім штирям, отам як покажи, я поварив всю рамку, поварив туди пластини, ось. Пластини поприварював і поприкручував здорові шайби. Тобто по стінки все повністю прикручено. І думаю, так же само ще по стінки укріплю, забив 16-й кругляк в бетон і заварив арматуру, типу, ну, просто для перестраховки. Потім я подумав, я хотів робити відсюди, сюди, ну думаю, все одно, ну ж, вже як я це все побачив, конструкцію, думаю, буде неправильно. Толку не буде від моїх розтяжок. І я зробив що? Я прикинув, що в мене виходить внизу дві пліти і дві пліти два краї, тобто два ребра жорсткості пліт. І я вдів на дві пліти два швеллера, розварив одним уголком і поставив туди ногу, все розварив. Отак. І все, і заварив тут теж саме. Потім зробив по поддону, оцьому пластмасовому чи капроновому, поставив три бруса, їх теж прикрутив, і все вийшло дуже капітально. І, ну, така, надіжна. Тут можна не тонну грузити, а можна і більше. Все, оце отак буде стояти бак. Там потім піде з бака сюди, і по стінки пішло, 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 і в кожну клітку буде подача води. Я вчора займався чисто четвертями на вікнах, оце вчора поробив, а сьогодні і вікна всі стояли, а сьогодні я їх познімав, бо Віка все грунтувала. Зараз покажу. Ну, четвертя як? Обична коробка і реєчки понабивалися такого типу, і це вийшло як четверть. І я потім ділаю так, де мої
Розпреділяю, ще ж немає в мене тут петель. Розпреділяю такими підставочками маленькими. Потім. Беру отак. Опа. І отак. І можна закрити. І все. Це в мене буде так. А потім я сюди прикручу маленькі навіси на низ. Верх у мене буде відкриватися. Ну, щоб по бокам не піддувало, тут буде тент. Так, як і в тому сараї для свиноматок. І все, буде вікно відкрите і піду одразу наверх на витяжки. Коротше, отак. По самим каліткам. Ми калітки повісили, але ще самих щеколд нема. Щеколди в мене там. І хочу зварити тут теж кусочки так швеллера сюди наложити. А на швеллер поставити оці щеколди, щоб вже щелк-щелк. І все. Так же само хочемо оці ось усі коробки. Бачите тепер, який у нас тут широкий короб став, що нога стає удобно. Тож їх покрасимо, все. І внизу покрасимо, і я тут хочу, куплю резиновий коврик такий, щоб не скользилося, ну, з якимись рифленостями. І сюди на кожну дверь наб'ю резиновий коврик, ну, щоб чи навоз, чи там стане оттуда какне, чи пісне, щоб все було чисто і не прогнивав короб. Ну, спочатку прогрунтуємо, а потім на саморези прикручу. Отак. Ось, виходить, так буде все. Ось я підійшов, тут в мене задвижка, щелк, і пішов сюди, кажу їм, ну що ви, вони нічого, отут буде стояти корито, отут, і я в корито насипав їм, і все. Оце, де в мене бак, буду маленьких поросят забирати, а я хочу їх забирати там, в 30-35 днів, і барашкиних теж. І зразу малих в одну клітку, барашкиних в другу клітку, вони ж старші на місяць. І цим лампу красну там повісив в уголку. Тут може якийсь поддончик такий зробити дерев'яний, в мене їх багато різних. І хай будуть на поддоні, і лампа під баком буде отлично. І заодно вода підігріватиметься. А так, що нам осталось? Нам осталось довирізати витяжки, нам осталось весь потолок чимось вскрити, щоб не було відкритого USB. Нам залишилось низ весь погрунтувати, потім покрасити, і потім ще другий раз покрасити. Ну і клітки, вікна, все ще раз перекрасити, провести воду. Коротше, ці мелочі, тонкості, ну їх треба всі робити. По дверям, що я вирішив по дверям? Я так подумав, пішов в середнє відділення. Тут треба теж ставити якісь таблички. Перше відділення, друге відділення, третє відділення. Ні, перше те відділення буде внизу. Це вже друге, це третє, це четверте. І будемо так. Ну що, кому ми давали їсти? Та на третє відділення, а перше відділення. Перше ще не давало, отаке буде, навірно. Ось отакі я замки купив, задвижки. По чому ти брав задвижки? По 90 гривень. Отак, сюди наварю швеллерок. І отак вони будуть. Чого швеллерок, щоб трошки одійшло від того, і все. Отак і будуть. Як я там робив, мені понравилось, все працює, вже другий год пішов, я довольний. Бо тут, якщо я зразу приварю до двері, буде хто знайшов і з боку бантик. Чого того, що тут закривати? Ні, до чого буде. Воно на краю, виходить, сама зачок. Ось зверху покажи. Ось, бачите, вона на краю буде. Ось. Отак. Вона буде на краю і буде не те. А якщо я чуть-чуть одійду сантиметра на 4, ну на товщину швеллера, 5 сантиметрів, буде якраз те, що треба. Там насверлю дірочок і буде те, що треба. Такі я вже купив. Надо варить ставить. Так що то таке.
Решили вершок по білим, низок по красим. Потолок по красим. Ну точно, як ми і там робимо. Нічого нового. Вікна. Це ми що перше я поставив, бо воно перше покрашено, воно підсохло, а ці ще не попідсихали. Ну а завтра хлопці прийдуть з мішалки, завтра гепнемо залівку і все. По сараю грубі роботи вже все. І що я вирішив по дверям? Я поміряв ці двері. У мене ці двері зараз в чистоті виходить 70 сантиметрів. І 70 сантиметрів, а в мене ті двоє хороших, красивих дверей, 80 сантиметрів. Якщо я по 5 сантиметрів пообрізаю по бокам, ну буде не те, я просто спорчу ті двері і все. А я вирішив сюди буду робити шальовки 30-ки і зверху утеплитель, і на утеплитель профліз коричневий, що в мене залишився. Так буде нормально, і воно не буде портитися дощ. А ті двоє дверей, що в мене залишилися, я оставлю одні двері в майстерську, а другі двері кудись придумаю. Ну, думаю, то є так. Це ось залишився пінопласт із стін. Його на чердак сховаємо, десь може піде якесь утеплення, будемо робити. Ну, коротше, отак. І тепер пошліть, я покажу, що я розібрав ззаді забор, і ми теж там багато чого зробили. Хлопці поїхали, днів два їх не було. Ми розібрали забор, убрали всі стовби, подемонтували і зробили підготовку з піска. І отак я вийшов, щолк, закрив і все. Це собаки. От Боря, а чого він тут лежить, уже нарив і на піску ліг. Завтра ж сам прийде, скаже, хто бігав по піску. Ну, тут я отак забор убрав і отаку ж рішатину кинув, щоб собаки не вибігали. Ми повністю розібрали весь забор. Оці з забору валяються ці лати. Треба їх у двір затягнути. Там є такі ще хороші. І отак все зробили. Де труба обкопаємо, теж зальємо вокруг бетоном. Ну, коротше, зробимо так, як полагається. Все, і тут теж вони зробили вже всю отмостку під залівку. Теж будемо стелити пленку, ложити сітку і будемо заливати. Ось тут нема забору. Хто мені писав, Стас, не убирай забор, вори, шмари, розбойники, грабителі і так далі. Нікого не наблюдав, забор убрав, не було ні розбойників, нікого. Тут два каштани в нас росте, я думаю, так хай і буде. І новий забор як ставить, уже на який кусок менше. Ну, понятно, тут так не буде. Ми що тут не убрали цей стовп, бо цю потім нікуди буде. А так уберемо і продовжимо забор новий. Уже ровно з угла туди. Ну от, бачите. Так що, ото таке. Два горіха росте, обріжемо їх, хай розростеться, щоб тіньок. Сьогодні от, робили підготовку. Я спробував метал, це сонячна сторона, гарячущий кип'яток. І Русик каже, я ногою дотронувся, каже, ногу чуть не припік. Ну, тобто на сонці нагрівся метал, а вовнутрь зайшов до стінки холодний. Холоднючий шлакоблок. Це каже про що? Про те, що буде сарай дуже теплий зимою і не дуже жаркий літом. От із-за чого ми заморочились і пінопластом, і отим утепленням, підкладкою під ламінат із фольгою. І воно, ця фольга, ну може вона не отражає, але все воно працює і все чітко. Я вже бачу зараз. Чого я так різко почав ставити вікна? Того, що витяжки не всі випиляні знутрі, тільки одна випиляна. І вікна відкриті, сквозняк дуже сильний в сараї. Тобто віка красила, невозможно красити. Я там робив бак, ну протягує дуже. Соплі, да, усіх. Дуже протягує, ну тяга дуже здорова. В одну витяжку. Я ж ото швидко поставив вікна,
Ну, надо ще й двері ставити, а тоді там уже закінчують всі роботи. А мені ж пишуть Стас. Тут теж напротив держать свиней. Не буду казати, де, хто. Теж держать багатенького. Це ж чую, іноді кричать. Ріжуть, видать, і переганяють. Оцю частину уберемо. Тут буде просто калітка біля. Ну, тут буде звичайна калітка, щоб, якщо що, з тачки вивезти на воз. Все. А ворота будуть йти, ну, напротив ангара. Вон ангар і ворота я зроблю напротив ангара. Ось тут оцю бочку уберу, поставлю її на душ. І буде сюди підкопаємо, зальємо, засипемо. Ну, коротше, зробимо там площадку з асфальта і з асфальтної дороги, щоб можна в любу було погоду заїхати сюди в двір, під'їхати, загрузити свиноматку, або купити поросят, або там привезти пшеницю. Ну, приміру. Оце ж сітку, що я купив. Гаджа. 100 гривень одна. Ось сьогодні вроді би самий такий скромний день. Ну, типа, як я вийшов утром, нічого не треба купляти. І почалось. Сітки 16 штук, 1600. Цемент. Я взяв 5 чи 6 мішків. Банку краски і 2 щотки. І пленки 10 метрів. Ну, самий дешевий, я сказав, нам на ізоляцію піде тут. 3500. Це так. Бачить нічого. Ну, хорошо, що воно все закінчується. Так, що то таке. Ось у мене профліст. Ось оцей. Я думаю, не буду його переводити. Ну як, нікуди убирати. А весь оцей коричневий зроблю. Зроблю все на двері. Отак ось подрізаю. Помиємо його, бо він трошки грязі припав. І буде двері. По ангару. Думав я, думав, і балакав з Рустамом, все хорошо, все нормально. Ну, просто самі подумайте, що я робив цей год. Ангар, всю зиму і цей год ми робили. Потім закупив оці всі корма і ще почав цей сарай. І теж вже почти закінчили. Я вже на цей год вже просто, як вижатий лимон, то знаєте, вже все, нема нічого, вижав і викинув. Ото так і я. Заб'ємо тентом, закрутимо все капітально і хай стоїть зиму. Я вже просто, ну, вже заморився ці стройки, ці покупки стройматеріалів і всього. І то я зараз дивлюсь на шальовку, вона є, я знаю, що її опять треба на мастерську робити стелажі, полки всякі, здоровий стол длинний там хочу зробити. Коротше, ще доску треба брати, ще брус треба брати, ще всього брати багато. Хорошо, хоч щебінь взяв зарані, що зараз щебінь не треба брати. А так, мелочь якусь купити, і на все йде здорові розходи. Я вже сюди підходжу до сарая. Баклажка. Баклажка, бачите, яка з ручкою? Це я ручки колись на... Та ще годів 10 назад були. На Барабашова, так. Я їх понабирав, я не помню по чому. І оце... Всі баклажки там, як воду, ну це старі ж баклажки, воду, ну, чи так що, прикрутив удобно дуже, раз. Кому треба баклажка, приїжджайте, я вам подарю. 6-літрова. Так що, ото таке. От і виходить, що сидиш, отак і думаєш. А воно завжди так буде, ну що, все время треба щось робити. Робити і робити. Іди внутрі, знаєте, так, як друге дихання підказує. Ні, не завжди. Прийде время, як ти вийдеш з хати, управився по, ну так, обично, тут, там, по берегу. І все, і свободний, нічого не треба робити. Все, іди, займайся своїм, вечором там опять управишся. А так буде коли-небудь чи ні? Чи буде постійно це щось треба строїти, щось треба робити? І от куди не глянеш, глянув, повернувся ось наліво, забор треба робити. Прямо дивися, теж забор. Направо там ужас сіли, там все треба робити. Теж забор з кирпича, теж весь потріскався вже скільки год йому. Треба робити бесідку, треба робити, коротше.
Ну, я думаю, ще максимум год один, і потім вже все, прийде те время, коли нічого не треба робити. Коли просто прийняв опорос, продав поросят, зарізав свиню, продав м'ясо, приїхали шабаї, продав живим весом, і все, оце буде задача така. Чи не буде такої? Віка каже, що буде. Ангар не будемо більше строїти, хватить нам цього з головою. І сарай, я думаю, все вже, посараємо, це вже все. Я і цей не хотів строїти, ну як? Даська, іди хоч ти сюди, сюди. Ти мене розумієш завжди, так? Да? Собаки ви мої. Аська, Борька. Та що, гуля толку нема. Оце, аби ти була Аська свиноматка, ми б тебе давним-давно вже відправляли б куди-небудь по городам. Борька то криє, в ньому проблем нема. А ти, ну бач, в Борі ніс сухий, чи то він у піску у нього. Да, Борька? Коротше, ото так. А до нас одна жінка приїхала, там забирали железяки. А я якраз, ну а железяки були в ангарі. І вона ж заїхала, ну не знає, хто ми, що ми, приїхала по ці железяки. І така стоїть, дивиться в ангар і каже, а це ваша робота, ви тут робите, ну це якесь типу предприятие. Я кажу, та ні, це наш двір, ми тут живемо, він кажу, хата, а це ж сарай, а то кажу, поросят показав, тюленів ми держимо. А, я думав, це якесь предприятие. Я ще й думаю, чого вона так подумала, що тут таке? Ну, два сарайки стоїть. Ну, так, да, що може і за ангаром вона так подумала. І каже, а чим ви кормите таких собак? Та, кажу, свиню ж зарізали. І там то обрізки, то ж кістки, то там те, то все. І так, кажу, собакам. Вони ще й каші не їдять, макарони не їдять. Попривикали таке, щоб кістку кинули, там, якщо останеться головешка, то ж теж порубали, поділили і даємо їм так. Щоковини, так, да, ну, щоковини. Іде на друге діло, так що то так. А тут теж, цим позатаптували все. Завтра Рустам буде кричати. І тут я прикрутив поки временно, щоб собаки не вибігали. І теж ж отак от зробили. І тут покрасили. Коробку все. Отак буде, бачите, ось я буду стояти отак і показувати, в якому відділенні, скільки місяців, який вес і так далі. Я вам скажу так, що якщо б мені сказали, як я приймав рішення і сказали, Стас, ось ми тобі пропонуємо построїти сарай, ну вийде він тобі отаку суму, я б сказав би, ні, однозначно. А вже тепер, як я почав, і потихоньку-потихоньку цей процес вже йде місяців два, напевно, як ми той ще розбирали. Третій місяць, як ми старенькі розібрали. І цей денег пішло, звісно, багато на нього пішло грошей. Навіть я дивлюся, оцей сарай по розходам, треба точно досчитати, ну, по-моєму, приравнюється з ангаром, да, Вік? Може, ангар чуть-чуть дороже. Оцей сарай приравнюється з ангаром. Ні, ну що та понятно, треба досчитати, ми ще ж ангар точно не висчитували всі. На мелочах набіга багато, а допустимо яма, виложить яму, це все армопояса, що хлопці тоді зробили, усе, як ми договорились, за енну суму, воно ще й недорого вийшло. А оце пішло потім, оці всі метали, дерево, профлісти, оці утеплітелі, ОСБ, оце все набігає. Так це я ще метал купляв по дешевці, їздив. Швакоблок, так. Ну, швакоблок не дуже дорогий вийшов. А метал я поїхав, купив на ці калітки арматурки, на три калітки арматури, і арматури на перегородки, по 7 штук на кожну, по-моєму, перегородку додавати. Таку ж меню арматури я взяв і пачку електродів. 3700. Отаку ж меню, 3700. І
Я і думаю, це хорошо, що я побрав оці рамки з уголка, а ті всі перегородки, а це все, що воно в мене є. Я взяв і корита, я взяв, от листовий метал купив, сравнительно недорого. І вийшло, на корито метал ляснув, той, що я купив бушний, і оці всі рамки порізали на уголки, на абрамировку. На всі калітки пішли вже ці рамки. Арматуру я тільки на них купляв. Перегородки теж я купив. Це, щоб бушка ще виручила. А тут би по металу воно потягнуло ще більше. Ти ж хотів купляти перегородки. Так само оці ж ось настропила брус. І сюди цей брус пішов, що я брав 60 гривень штука. Він почти весь і пішов на вікна, оцей весь брус. І на всі стропила, що мені Олег продав по 60 гривень штучка. Штучка трьохметрова. Ось так. Собаки охороняють свиней. Так що, друзі, ото такі діла. Бак стоїть, вікна вже встановили, перегородки вже стоять. Перегородки, як я й казав, закріпили на штирьову арматуру. Не знаю, я ще зверху хочу додати, може профілину 40 на 20, бо цей уголок 25-й, він якби і такий жидкуватий. Мені кажеться, додати ще зверху, може кину. Таку, типу, як в одну лінію, тут і там. Ну, а калітки, звісно, питань нема. Калітки отлічні. Ну, крепка, хороша. Хороша калітка. Ну і бак. Бак сравнительно не тяжовий. Ми його удвох закинули важкий бак. Бачите, як я сам можу двигати спокійно. Писали. Хтось написав, що ти будеш робити тим баком, як ти його витягнеш оттуда. Откуда оттуда? Мені з сарая бак витягувати не треба. Його максимум, що треба буде, раз у два роки зняти, кёрхером внутрі помити, відкрити кран, щоб все стекло. Це максимум. Кинуть туди мою, ще помити і все. Раз у два роки. А якщо так мити, от, допустимо, убрали клітку, помити стіни, мойкою помить пліти і помить бак прямо тут. І все. Помить фронтон, він митиметься, і помить потолок, він теж буде митися. Отак. Так потихеньку, потихеньку, я ж вам кажу, тут хоч не хоч, а вже доробляти треба. Нравиться, не нравиться, а доробляти треба. О, дивіться, зато стоїш і дивишся. І думаєш, там 25 штук, в другій 25 штук, ці 25 штук, і там у нас 24 штуки буде. Ну, щось і вирисовується. Ну, а там хоч буде місто, вже не буду спішити, допустимо, як там треба нових запускати, а в мене там спішиш їх убрати, а потім і різати треба, різати вже нікого, бо швидко ти їх убрав. Ну, то є все таке, а тут я вже спішити не буду. Будуть підніматися і свиноматку, людина прийде, вибере, яку треба. І когось там убрали на м'ясо, когось те, когось все, когось п'яте, когось десяте. Коротше, отак. Так що всім спасибо за увагу, все показав, все розказав. І всім пока.